Один із мостів Праги перейменували на честь Героя України Віталія Скакуна. Про це повідомив український посол у Чехії Євген Перебийніс. Він зауважив, що іменем українського морпіха названо міст на вулиці Українських Героїв при в'їзді до російського посольства у Празі. Нагадаю, Віталій Скакун 24 лютого ціною власного життя підірвав міст у Генічеську, аби зупинити рух колонни окупантів.